Доброго дня! Тема нашого уроку – хемосинтез. Ви, певно, чули про таке поняття, як гейзер. Гідротермальне джерело розлив на поверхні планети, з якого витікає гаряча вода. У 2013 році команда британських океанологів, які досліджували морське дно поблизу Карибських островів, виявила дивовижний масив підводних гідротермальних джерел, найглибших з усіх відкритих в світі. Вони випускають потоки чорної води температурою до 400 градусів. Як ви гадаєте, чи може існувати в них життя? Метою нашого уроку буде сформувати уявлення про особливості хемосинтезу та різних видів хемосинтезуючих організмів, а також їхнє значення для життєдіяльності живих організмів. Сергій Виноградський – видатний мікробіолог. У 1887-88 роках він уперше довів можливість отримання енергії за рахунок окиснення сірководню і використання її для поглинання вуглецю, відкривши таким чином процес хемосинтезу мікроорганізмів. До цього єдиними автотрофними організмами вважалися фотосинтезуючі рослини, тому ці роботи забезпечили вченому світове визнання. Хемосинтез – це процес утворення органічних речовин із неорганічних завдяки енергії, яка вивільняється під час перетворення цих неорганічних речовин. Цей процес здійснюють хемоавтотрофні бактерії, такі як нітрифікуючі бактерії, що окиснюють амоніак до нітритної, а потім до нітратної кислоти, залізобактерії, що перетворюють сполуки двоволентного ферму на сполуки триволентного ферму, та сіркобактерії, що окиснюють сірководень до сульфатів. Вивільнена енергія акумулюється в клітинах бактерій у формі АТФ. Почнемо з нітрифікуючих бактерій. Процес нітрифікації був відкритий в середині ХХ століття, а перша згадка про участь мікроорганізмів в нітрифікації була зроблена Луї Пастером. Проте виділити їх не вдалося, поки в 1891 році Виноградський не застосував для цих цілей селективне середовище, що містило тільки мінеральні компоненти. Отже, нітрифікуючі бактерії забезпечують доступність нітрогену для рослин. Нітрифікуючі бактерії окиснюють амоніак, що виділяється під час гниття органічних речовин до нітритів та нітратів. Залізобактерії. Залізобактерії окиснюють сполуки двовалентного ферму до сполук тривалентного ферму. Вони утворюють поклади залізних руд, спричинюють корозію металів. Крім цього, вони завдають значної шкоди водопровідній мережі. В результаті транспортування води по водопровідним трубам якість її погіршується. Збільшується вміст заліза у воді, підвищується мутність і кольоровість. Зазначене явище має таку назву, як вторинного забруднення. Залізобактерії – це типові представники мікрофлори підземних вод, які виносяться з джерела водопостачання водопровідну мережу. Після чого закріплюються на стінках трубопроводу, вони починають окиснювати залізо, яке прикріплюється до стінок труб. Так і виникає явище корозії. Сіркобактерії. Сіркобактерії окиснюють сульфур сірководню до молекулярної сірки, а також сіркобактерії здатні утворювати гірські породи. Перші чорні кульці були виявлені в 70-х роках минулого століття в районі Галапагоських островів у Тихому океані. Пізніше вони були виявлені в інших океанах поблизу середини океанічних хребтів. Незважаючи на зловісний вигляд і агресивний хімічний склад, чорні кульці здатні дати притулок живим організмам. Тут мешкають спільноти хемосинтезуючих бактерій. Ці унікальні організми здатні жити далеко від сонячного світла і виносити абсолютно непридатні для інших умов проживання – суміш сірководню і важких металів. Як вважають вчені, це
Стародавніші мешканці нашої планети. В основі їх існування лежить хемосинтез, а не фотосинтез, як у інших найпростіших організмів. Та й місця проживання вони вибрали собі дуже схожі на нашу землю часів археїв. Екосистеми чорних курців – це своєрідний світ минулого, що зберігся майже незмінним на протязі 5 мільярдів років. Чи знали ви, що існує місце на поверхні Землі, де життя організмів залежить від хемосинтезу? Печера Мовіле – це печера глибиною 20 метрів та протяжністю близько 240 метрів. Вона знаходиться в повітці Констанца, Румунія. Відкрита Крістіаном Ласку в 1986 році за декілька кілометрів від узбережжя Чорного моря. Печера відома за своєю унікальною екосистемою ґрунтових вод, яка збагачена сірководним і вуглекислим газом, але з дуже малою кількістю кисню. Життя в печері розвивалось окремо від зовнішнього світу впродовж 5,5 мільйонів років і використовує хемосинтез на відміну від фотосинтезу. А як ви гадаєте, скільки видів тварин мешкає у цій печері? 48 видів тварин, серед них п'явки, павуки, скорпіони і комахи, були знайдені в печері, з яких 33 зустрічаються тільки там і ніде більше. Ланцюг живлення базується на хемосинтезі у формі метану і сірку бактерій, які в свою чергу виділяють поживні речовини для грибів та інших бактерій. Мешканці печери сліпі і орієнтуються на дотик і по запаху, а точніше за хімічним почуттям, а також вловлюючи найменші вібрації каменю, повітря або води. Також до хемосинтетиків відносяться і водневі бактерії. Водневі бактерії окиснюють молекулярний водень до води, а також беруть участь у колообігу речовин і дуже широко представлені у ґрунті. Особливостями хемосинтезу, які відрізняють його від фотосинтезу, є те, що цей процес здійснюється без участі світла, відбувається з використанням кисню, тобто це аеробний процес, а також джерелом активного гідрогену для відновлення на АДФ, як у фототрофів, є вода. У планетарному масштабі хемосинтез становить не більше, ніж 1% фотосинтезу. Проте він має велике значення для біологічного колообігу та геохімічних перетворень. Значення хемотрофів є важливим в природі, оскільки вони забезпечують колообіг речовин, такі як нітрифікуючі бактерії, беруть участь в утворенні гірських порід, наприклад, сіркобактерії, які утворюють вільну сірку, спричиняють корозію металів, наприклад, залізобактерії. Хемоавтотрофні організми можуть жити в океанах на великих глибинах, де є отруйний сірководень. Вони окиснюють його і отримують органічні речовини для життєдіяльності. Хемосинтезуючі бактерії, що окиснюють сполуку ферму, мангану, поширені у прісних водоймах. Імовірно, що саме з їх участю упродовж мільйонів років на дні боліт і озер утворилися поклади залізних та мангових руд. Домашнім завданням треба порівняти фотосинтез та хемосинтез, а також відповідний параграф у підручнику та відповідати на всі запитання після параграфу. Дякую за увагу!